В Одесі поновилися сильні зливи. За оцінками фахівців, за неповну добу з неба випало 24,5 мм опадів. Вже традиційно зливова каналізація не змогла впоратися з таким обсягом. Тож під водою опинилися водопровідна, Балківська, Середньофонтанська, Армійська, Інглезі, Приморська, Мельницька вулиці, а також провулок Високий. Через це довелося скорочувати тролейбусну маршрут номер 8 до вулиці Хімічної, а замість 20-го трамваю тимчасово працювала маршрутка. Синоптики прогнозують, що зливи будуть до 8 липня, а після них одесити разом з туристами знову зможуть повернутися на пляжі.